Наклеїв оголошення на стовп, заплати 1500 гривень штрафу. У Дніпрі заборонена реклама на стовпах та будинках міста. Лише у 2021-му на гарячому спіймали до 150 нелегальних рекламників. Щодня працівники департаменту благоустрою патрулюють Дніпро в пошуках порушників, а працівники КП «Дніпровський електротранспорт» щоденно обдирають сотні листівок з електроопор. У рейді за чисте місто був і наш Олександр Тущенко. Здають приміщення, продають квартири, пропонують послуги репетиторів. І цими оголошеннями на опорах додають роботи працівникам Дніпровського електротранспорту. Щотижнево до 50 співробітників нашого підприємства відволікається від своєї основної роботи та проводить заходи з очистки цих опор. Ось таких листівок у Дніпрі на стовпах, парканах та будинках тисячі. Розклеювачі реклами за 500 таких оголошень отримують зо 300 гривень. Тож намагаються за день заробити більше. Швидкість розклейки у деяких неймовірна. Потенційна цільова аудиторія такої реклами від оголошень не в захваті. Раз два застать кого-то, оштрафувати за мусор, заставити обирати і все проче. І піде хвилина, цепочка, дуже легко. Це ужас один. Є газети. Давайте туди об'явлення. Спотворюють обличчя Дніпра, так кажуть містяни про оголошення. У міськраді згодні, кажуть, усі оголошення розміщені незаконно, а хто їх розклеював, ризикує отримати штраф. Покарання в вигляді штрафу. Штраф для фізичних осіб від 340 гривень до 1360 гривень. Для юридичних осіб від 850 гривень до 1700 гривень. Та це лише, якщо людину спіймали на гарячому саме під час розклеювання оголошень. В іншому випадку довести вину порушників майже неможливо. От я дзвоню по цьому номеру і об'ясняю, що ще раз ви не об'ясніть своїм рекламодателям, що так не можна клеїти, у вас будуть великі проблеми. Пані Наталя, голова ОСББ на проспекті Дмитра Яворницького, 46, паперових злочинців шукає. Переконує, де треба, погрожує зверненням в поліцію. Розклеювачі листівок сюди вдень вже не потикаються, а от вночі... Розклеїти оголошення на вулицях міста набагато простіше, ніж, приміром, скажімо, на території ОСББ. Адже переважним чином вони огороджені парканами. І навіть при цьому майстри розклейки оголошень все-таки перелазять, кажуть місцеві, через оцю ось хвіртку та наклеюють оголошення на будинок. Якщо на вулицях міста стовпи від паперового непотребу чистять комунальники, то мешканці багатоповерхівок мають вирішувати цю проблему самі. Ми стараємося боротися, безусловно, якщо ми успіваємо їх спіймати, заставляємо, щоб вони тут же їх зняли. Якщо це не відбувається, значить, або клінінгова компанія, або виходять самі ініціативна група. Аби хоч якось упорядкувати рекламу, голови ОСББ знайшли вихід – комерція. Оголошення, які розміщуються всередині будинків, це такі оголошення, які повністю, відповідно до закону про рекламу, не потребують окремого дозволу. Інколи навіть голова правління, в яких є там ліфти, вони домовляються з рекламними компаніями і за розміщення оголошень всередині будинку деякі компанії оплачують на розрахункові рахунки за користування такою площею. Здається, робити рекламу в соцмережах та інтернеті набагато ефективніше, ніж розклеювати оголошення на стовпах, парканах та будинках. Хоча... На стовпах реклама більш ефективна, із того, що трафік, постійно приїжджає машина, особливо якщо пробки, там час пік, то смотриш там по сторонам, і як мені кажеться, що більше видно. Тому що в основному в інтернеті рекламу все скіпають і не обращають більше увагу. В Україні з розклеювачами листівок боролися по-різному. У Києві кілька років тому номери компанії блокували, в Житомирі на стовпи натягували сітку, яка не давала наліплювати оголошення. У Рівному мешканці просили повідомляти про людей, які чіпляють листівки, аби тих можна було спіймати на гарячому. Але реклама на паркані й досі користується попитом. Олександр Тущенко, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий».